Мені вважається, що відповідь на ваше питання, вона криється не в історичних подіях, не там в тому, що там було складно, потім Друга світова, потім щось налагодилось і більш-менш почали нормально формувати фонди шкіл, точніше фонди школи і фонд академії, а в мотивації вчителів і студентів. Ну, про мотивацію вчителів зараз відійдемо. Мені хочеться окремо поговорити саме про мотивацію студентів. Отож, уявіть собі, що ви навчаєтесь в єдиній в країні школі. І в цьому плані ви відчуваєте себе круто. Ви точно знаєте з дитинства, 9-10 років, що є ваша професія, що ви художник, і ви навчаєтесь на художника, і ви точно знаєте з цього малого віку свій професійний шлях, який вам потрібно пройти. І от уявіть собі, як ви почуваєтеся класно, і при цьому уявіть собі ризики. Річ у тім, що школа єдина і потребує певних результатів. Дуже легко бути виключеним з цієї школи. Академія, ну окей, типу 2,5 академії в Україні, але насправді завжди була одна. От у вас є одна академія, і туди беруть найкращих, і туди не візьмуть за гроші, туди беруть тільки за талант і за високий результат, тому що академія має тримати марку, вона представляє країну. Уявіть собі, що ви розумієте з дитинства себе художником, ви асоціюєте себе із своїми результатами. Ваш результат, який ви видаєте у вигляді роботи, дорівнює ваша оцінка. Всі оцінки чесні. Немає такого, що у вас крута робота, ми поставили 3, тому що вас не любить вчитель, да? Або у вас фігова робота, і вам поставили 5, тому що вас любить вчитель. Тобто ваша оцінка реально дорівнює ваш результат, а ваш результат дорівнює ви як професіонал. І якщо вас виключить з цієї системи, якщо ви випадаєте з цієї системи, якщо вас виключили зі школи, ви не поступили в академію, або вас виключили з академії, ви, по суті, втрачаєте своє життя. Ви кожного разу, здаючи роботу, ви трошки ризикуєте своїм життям. І не в тому сенсі, як батьки лякають, типу, отримаєш 3, будеш двори вимітати. Ні, ви реально, якби, внутрішньо розумієте цю залежність вашої роботи від, точніше, залежність вашого майбутнього, вашого життя, вашої серцевини, да, вашої особистості від вашої роботи, вашого результату і вашої оцінки.